Без культури немає народу. Від Кримського ханства до окупації півострова. Як зберегти свою ідентичність і національне обличчя? Що зашифровано в узорах кримсько-татарських майстрів і що спільного з українськими орнаментами? Як розвивається традиційне мистецтво кримських татар в контексті сьогоднішніх днів? Дивіться далі. Історично доведено. Якщо на певній території знищити культуру, мистецтво, зникне і народ. У 21 столітті така небезпека нависла над кримсько-татарським народом. Цей зв'язок розірваний нинішньою російською окупацією. Але попри утиски і переслідування, кримці з усіх сил намагаються зберегти свою культуру, розвинути традиції, творити і вдихнути життя у нові твори мистецтва. Душа народу живе у творіннях людей, вважає кримсько-татарський активіст Ерфан Кудусов, який після анексії Криму, як і багато його земляків, був змушений покинути рідні місця. Але коли ми повернемо Крим, я сподіваюся, ця вся наша багата культура буде відкрита для Європи, для України, для всього світу. Кримські татари протягом довготривалої історії на території півострова створили власний унікальний стиль у мистецтві. Далеке 15 століття. Художні вироби майстрів Кримського ханства цінуються по всьому світу, з плином століть вдосконалюючись та розвиваючись. До Бахчисараю звозилися кращі майстри з усього світу. Там існували вищі навчальні заклади тоді, коли їх ще й в Європі не було. Звичайно, це відбилося на нашій культурі, на прекрасній східній культурі. Але з елементами, які схожі і десь взаємно проникаючи з європейською і з українською культурою. Про рівень мистецтва кримських татар свідчить і його визнання на міжнародній виставці 1925 року в Парижі. Ця експозиція традиційного кримсько-татарського мистецтва удостоїлася золотої медалі. Навіть у наступні 20-30 роки ще процвітали народні промисли і зароджувалися нові види мистецтва. «Алім розбійник» – єдиний шедевральний приклад такого чудового, прекрасного фільму, який розповідає про історію кримсько-татарського народу. Певний ренесанс, звичайно, у 20-ті роки був у сфері кримсько-татарської культури. Це і відродження ремесел. Фільми були, були театральні постановки. Певною мірою можна сказати, що навіть у тій ситуації жорстокого, тоталітарного режиму все ж таки культура розвивалася. Сьогодні, на жаль, ситуація гірша, ніж була тоді. Сьогодні автономії немає. Ну і, звичайно, культура розвивається не завдяки, а всупереч. Культура розвивається не благодаря, а вопреки. А розвиватися кримським татарам в останні 250 років поряд із агресивним північним сусідом стає все складніше. Особливо після найжорстокішого геноциду сталінського режиму. Коли їхню культурну спадщину було майже повністю знищено. Бібліотеки спалені, музеї розграбовані. Крихти, які колекціонерам вдалося зібрати і зберегти, є лише малою часткою того багатого історичного та культурного спадку, що його створював протягом сотень років кримсько-татарський народ, із жалем констатує Ерфан Кудусов. Це практично з корнем була видрана культура кримсько-татарська. Практично з коренем було видерто кримсько-татарську культуру. Зникли і прикладне мистецтво, і ремесла повністю, тому що при депортації зберегти або взяти із собою якісь речі було практично неможливо. Для нас кожен такий елемент знайдених старовинних речей дуже цінний. Елемент знайдений, да, старинних речей дуже цінний. У перші місяці після анексії у 2014-му, переселяючись із Криму, багато художників, керамістів, знаючи вже про сумний досвід депортації 44-го, намагалися вивезти артефакти, які лягли в основу перших експозицій кримсько-татарського мистецтва у Києві та інших містах. То, що произошло з окупацією і агресією Росії сьогодні, те, що сталося з окупацією і агресією Росії сьогодні, це, звичайно, теж негативно впливає на розвиток культури і взагалі на нашу культуру в цілому. Але тим не менш, народ знаходить у собі сили. Наші майстри створюють заново, практично з нульової позиції, культуру, тому що зруйновано і знищено було майже все. І те, що ви бачите у салоні, це тут роботи приблизно 30 майстрів. Це керамісти, живописці, вишивальниці, ткачі. Є у нас роботи по склу вітражного типу, роботи із повсті і таке інше. Тобто сьогодні практично ми відтворюємо нову культуру. Тобто ми створюємо практично сьогодні нову культуру. Ось у нас тут стоїть зразок бавовника. Бавовна – це для кримських татар символ депортації в якомусь сенсі. Ми рабською працею там займалися, тому що діти, які жили в селах із 4 класу, його збирали по кілька місяців.
місяцях. Розвиток художньої творчості кримських татар за тривалу історію пройшов складний і драматичний шлях. У нинішніх реаліях українці по-новому відкривають для себе художній світ цього народу з його південними насиченими кольорами і неповторним східним колоритом. Могу очевидну, наверное, річ сказати для вас. Кримсько-татарську культуру не знають взагалі. Скажу очевидно, напевно, для вас річ. Кримсько-татарську культуру не знають взагалі. У кращому випадку якісь одиниці відсотків знають про наших керамістів, про Рустема Скибіна, про Марину Курулчі. Деякі люди знають і про вишивальниць. Практично кримсько-татарська культура – це терра інкогніта. Але ми і самі для себе не знаємо багато чого. Навіть самі кримські татари багато чого про свою культуру не знають. Це не через нашу нецікавість, а тому що культура фактично в період депортації була під забороною. Тому сьогодні для нас дуже важливо самим зрозуміти свою культуру і донести її до українців, до всього світу. Для нас дуже важливо самим зрозуміти свою культуру і донести її до українців, до всього світу. Багато спільного у кримсько-татарської та української культури. Якщо придивитись до візерунків на глиняних глечиках і орнаменти на килимах або послухати музику, у всьому знайдеться безліч доказів спорідненості наших культур, розповідає Кудусов. Це килимок виготовлено за старою кримсько-татарською технологією, дуже схожий з українськими переплетіннями. Це говорить про те, що люди не тільки воювали, люди жили разом, обмінювалися технологіями, знаннями, здобутками у сфері культури. Тобто так це все відбувалося. Для того, щоб українці і взагалі європейці, увесь світ зрозуміли цю ситуацію, проблему з кримсько-татарським народом, проблему сьогодні політичну, напевно, найлегший і найкрасивіший метод – це йти через культурні контакти. І це найкращий, найбезпечніший, найправильніший крок у сьогоднішньому світі. Саме цей меседж про значення культури прагнули донести і кримсько-татарські митці у парламенті України, представляючи виставку своїх робіт під час правозахисного і культурного заходу «День Криму» у Верховній Раді України. Це вкотре ми хочемо нагадати про те, що кримські татари як народ існують. І головне завдання – відтворення державності у вигляді автономної Кримсько-Татарської Республіки у складі України. Національну культуру кримських татар, мабуть, можна буде підтримувати в якійсь мірі за межами Криму. А у самому окупованому Криму там такий шовіністичний настрій проти кримських татар, спрямований на те, щоб знову їх витіснити з території півострова. Тому, коли у всіх міжнародних організаціях питають, чим ми вам можемо допомогти, я говорю, тільки звільненням Криму. Іншого шляху немає. Тому що в умовах окупації народ вижити не зможе. На окупованій території створюються невозможні умови для существування. На окупованій території створюються неможливі умови для існування кримсько-татарської культури. Це один із механізмів такої латентної депортації, коли народ намагаються відірвати від його еліти. Але в той же час ця ситуація з окупацією дає можливість кримсько-татарській еліті демонструвати свою культуру на весь світ. І це зможе зіграти свою стратегічно важливу роль в деокупації Криму. Тому політика цих тоталітарних режимів недалекоглядна. Це призведе до протилежного. Найголовніше – заявити про себе, про народ. Заявити про те, що ми корінний народ, кримські татари, з багатою культурою, яка протягом кількох тисячоліть формувалася і сьогодні проявляє нас у такому вигляді. У нас є великий фундамент і велика база, потенціал, який ми можемо реалізувати. Тут доречним буде прислів'я «немає лиха без добра». І відповіддю на репресивні дії російської влади може бути позитивна відповідь світу про те, щоб відкрити все ж таки кримсько-татарське мистецтво цьому світові, показати його, прийняти. Я думаю, що якраз мистецтво – той універсальний інструмент, з допомогою якого можна об'єднувати людей. Для національного самозбереження, вважає Ерфан Кудусов, замало просто берегти вцілілі реліквії минулого. Необхідно розвивати традиційне мистецтво кримських татар у сьогоденні, передавати учням знання і навички майстерності художніх ремесел. Це для нас дуже важливе завдання. Ми тут намагаємось боротися усіма можливими засобами, по можливості
можливості і майстерні відкривати, якісь групи із вивчення вишивки, із танців, із мови і таке інше. І по язику, і так далі. Хоча ми є частиною українського народу, ми екзотичні, тому що ми все-таки мусульмани. І це накладає певні відбитки. Ну а тут ви бачите всю цю буйну пишність кераміки, роботи майстерні Рустема Скибіна. Рустем Скибін – відомий художник-кераміст, майстер орнаментальних композицій. Традиції гончарної справи Скибін втілює в унікальній техніці поливної кераміки, що з'явилась у Криму ще у 13 столітті. Нині навіть малознайомий з творчістю кримських татар поціновувач безпомилково визначить за виразним колоритом та палітрою фарб ручного розпису авторство Рустема Скибіна. Це теж роботи Рустема Скибіна, керамічні яйця. У такий повний розмір страусиного яйця. Але це керамічні яйця. Одне з таких яєць я минулого року вручав митрополиту Філарету. Декоративні тарілки Скибіна та бахлар, якими зазвичай прикрашають стіни, є навіть у колекціях Джорджа Буша, Штефана Фюля і Джорджа Сороса. А виробляє кераміст свої вироби із глини, котру зараз змушений привозити із Донецького Слов'янська. В Криму теж були залежі, теж керамісти використовують. У Криму теж були поклади, керамісти використовують ці глини, але сьогодні, на жаль, звідти ми не можемо цією глиною користуватися. Ось ще керамісти, такі цікаві роботи Абдюля. Це зроблено із кримської глини. Тут поєднання українських візерунків і робота кримсько-татарського майстра. Візерунки наносила Ірина Тисленко, це його дружина, вона українка. Кримсько-татарську кераміку можна розпізнати за унікальними орнаментами і символами. Так, у виробах із глини переважають рослинні і геометричні фігури. Кожна зображена на виробі квітка – це символ спадкоємності поколінь. Троянди символізують жінку-матір. Мигдаль – це молода дівчина, донька. Гвоздика – бабуся, символ мудрості. Тюльпан – юнак, хлопчик. Супруга, може бути бабуся. Це дружина, може бути мама його, ще хтось, тобто доросла жінка. Ось у цьому панно така велика сім'я зображена. Маємо ще ось такі цікаві роботи Рустема Скибіна. Бардах називається. На ньому зображені такі подовжені елементи. Це символи чоловічого типу. Мистецтво кримських татар дивовижне і таємниче. Кожен елемент орнаменту на гончарних виробах або на вишивці, в килимових симетріях або прикрасах на одязі – це не просто лінія, випадкова завитушка або банальна пелюстка. У візерунках закладено глибокий, зашифрований зміст. Тут представлений класичний молитовний килимок – намазлих для здійснення намазу. Ось цей елемент загострення – це напрямок до Мекки. Це означає, у тому напрямку і треба молитися. В то время, когда нельзя было изображать, ну и сейчас, в общем-то, нельзя изображать. У ті часи, коли не можна було зображати так само, як і зараз, живих істот з ісламу, дуже бурхливо розцвів колористичний квітковий напрямок, коли жінки через вишивання різних квітів, рослин в орнаментах фактично зашифрували якесь послання. Рослини і так далі, от в орнаментах вони фактично зашифровували якісь послання. Образці вишивки – це от Венера Курмаєва. Зразки вишивки – це Венера Курмаєва. І ще кілька майстрів працювали над цією роботою. Називається «Разом». Це каліграфічний напис, перекладається як «Разом». І другий елемент – це зображення. Мигдаль – дівчина і тюльпан – юнак. І тюльпан – юноша. Ну і тут роботи Лілії Каїшевої. Ну, шикарна, просто виставкового зразка вишивка. Для іскусствоведів таке невідоме поле. Для мистецтвознавців це багато в чому незвідане поле. Один із наших мистецтвознавців – це Мамут Чурлу, який цим професійно займався. І з його допомогою була створена така група «Кримський стиль», де багато художників наших і майстрів об'єднано. Вони у своїх роботах використовували мову орнаменту. Використовували язик орнаментів в своїх роботах. Тоже интересно, называется Теж цікава робота називається «Кукушка». Виставлялася на персональній виставці Рамазана Усеїнова в Арабських Еміратах. Творча манера цього автора запам'ятовується одразу. Роботи кримського живописця Рамазана Усеїнова відомі далеко за межами України. Вони зберігаються у приватних колекціях і галереях Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів. Мистецтвознавці називають його художником західноєвропейської традиції. Все, що малює Усеїнов, по-особливому театральне. На полотнах причаївся дивовижний світ фантазії зі своїми оригінальними образами і персонажами. Його творчий шлях пов'язаний зі Сходом, тому і в картинах простежуються східні мотиви.
здесь фотография такая очень интересная. А тут фотографія така дуже цікава. Ігоря Гайдая, 2006 рік, як бачите, написано. Дуже відомий фотограф. 10, навіть 11 років тому фотографія зроблена. Це святкування Курбан-Байраму у старому Криму, мечеть хана Узбека. Тут 250 чоловік зібралося. Багатьох людей вже і в живих немає. Відомою фотороботою, яка ще раз нагадала про вимушено покинутий Крим, із сумом завершив Ерфан свою невелику екскурсію по галереї, де кожен предмет для нього безцінний, бо пов'язаний із батьківщиною. В Криму сьогодні права. У Криму сьогодні насправді права немає. Його немає і в Росії. Але в Криму це подвійно відчувається, тому що там керують дійсно справжні бандити. І для них вивезти, вкрасти, розграбувати те, що їм не належить, для них це легко. Їм не прилежить, це для них це легко. Але незважаючи на біди, впевнений Ерфан Кудусов, сучасні кримсько-татарські майстри демонструють унікальні зразки творчості, відтворюють ті ремісничі практики, які зберігли предки, які дійшли до наших часів. А їхній професійний рівень гідно презентує світові кримсько-татарське мистецтво початку 21-го століття.